Дорогі українці, я часто закликав вас взяти участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого. Взяти участь може кожен громадянин України. Для цього не потрібно записувати ніяких відео, не потрібно ставити ніяких хештегів. Потрібно тільки одне жити за законом. Шлях України до успіху це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, Будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч, ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки. Це стосується кожного: від олігарха до водія таксі. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпалу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян, якщо від вас вимагають хабар. Пропонують відкат. Чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах Все пропало, ці, такі самі, як ті, «Зеленський по наставив своїх рішал. Ні. Ось телефон. Це гаряча лінія набу. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки, з оплачених комунальних послуг та податків. З відповіді Ні, коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу. Давайте щодня робити маленькі кроки назустріч іншій ментальності. Давайте докладемо свою частку і всі разом станемо засновниками та акціонерами нової процвітаючої України. Я починаю з себе, підписую прийнятий парламентом закон про імпічмент президента. Давайте нарешті доведемо самі собі, українці можуть жити по-іншому. Жити чесно і за законом. Давайте зробимо це разом.